Доброго ранку. Столітня мешканка Великобританії Бо Гілбер стала першою моделлю, яка знялася для журналу Vogue настільки поважному віці. На знімку, зробленому фотографом Філом Пайтнером, літня модель одягнена в окуляри Валентіно, плащ Дрейс Ван, нот, топ Вікторія Бекхем, кольє Ланвін і штани Zero. Нам випала велика честь працювати з Бо, вона є казковою незалежною жінкою, яка особлює собою позачасовий стиль, розповідає Шеди Хайвел, креативний і маркетинговий директор Харвел Ніклс. Британець витратив більше 11 мільйонів гривень заради схожості з Кеном. Любов до ляльок, Барбі і Кена стала справжньою хворобою 2000-х років. Так, бортопровідник з Лондона Родріго Алвес витратив на операції 305 тисяч фунтів. Понад 11 мільйонів гривень, наголошую ще раз. Заради схожості з хлопцем відомої ляльки. Він переніс 42 операції, щоб отримати ідеальну зовнішність, якої він прагнув останні кілька років. Заради схожості з Кеном Родріго зробив по 15 операцій на рік. Це хвороба. Лікуйтесь, шановний пане, тому що на кого ж ви будете схожі через 10 років? На пластик. О, Боже.